Так. Так підождіть. А зараз фотографуємося, да. Слухайте, ми тут групове фото робимо, а до нас сам пан президент приїхав. Мене ж... Я, а призвичайний мешканець Амстердама. Так, давай. Ні, так, ні, фотографуй на свій, потім перешлеш. Щось мене... Давайте всі, ручки так. І ще раз дайте. Молодці, хорошо. Получилось? Ну как, нравится вам Амстердам? Добрый день. А где вы были? Доброго дня. Де ви були? А вас шукали. Де ви на моїй полі? Шукали і знайшли. Настоящий вестер. Гості зараз прийдемо. Давайте, треба було вам це розробити. Якщо б я знав. Якщо ви мене попередили. Слухайте, слухайте, треба робити новий вид туризму зустрічі з Михайлом Саакашвілі. Я згоден. Да? Так. А ви звідки взагалі? З Києва? З різних. З Дніпро. Кам'янської. Тернопіль, все, все. Надо пір'я мати. Я вас знайду. Так, вас знайду. Дуже приємно. Давайте. Слухайте, оце так просто. Ми фотографуємося. І тут Михайло Саакашвілі приїжджає на велосипеді. Я якраз шукав, хто б нас сфотографував. Так, прикольно. Прикольно. Слухайте, а на велосипеді можна покататися? Це на мій розмір. Короче, надпись АМ Амстердам уже нікого не цікавить. Та я, дивіться, ми фотографуємось. Так, а ви де тут? В Амстердамі живете? Так, я в Амстердамі. Знаєте, що? Коли я був в радянський час, був більш ручним, ніж Амстердам. Але зараз Амстердам набагато більш ручний, ніж Київ. Київ став дуже некомфортним. Да. Київ... Ні, ну на сьогоднішній день Київ – це найбрудніша столиця Європи. Ну, і я це кажу, це так і є. Амстердам супер брудний. А зараз дуже класно, зараз дуже класний. Це ви для вас відео, я дивлюсь вашу відео. Це єдине, що ви, я дивлюся. Дякую, дякую. Якщо гарно було, що вас не закрили зараз. Та ні, що? Та ні, а що ми? У нас туристична програма. Вчора було тепло. Вчора, так. Вчора було трошки спекотно. Вчора я загорав, а сьогодні вийшов. Так, ні, доглядаємо. Вона сіліща. Вона ялосічка. Так що, можна покататися? Хто хоче проїхати на велику? Оце прикол. Ну. Ігор, може ти заказав?